Мехіко засипало попелом. Так вивергається вулкан Попокатепетль. Він прокинувся вночі, а під ранок жителі мексиканської столиці побачили сіру масу на вулицях. Тонкий шар вкрив дороги, автівки і дерева. До роботи там уже стали комунальники. Згрібають і метуть, а вогняна гора притихла. Вулканологи пояснили, попільна хмара накрила Мехіко через вітер. Якби він дмухав в інший бік, місто було б чистим. Місто просто засипало попелом. Раніше такого не було. А зараз я мету і здіймаю величезну хмару куряви. Уже минуло 2 роки, як востаннє тут падав попіл. А зараз нас знову засипало. Причому сильно, дуже сильно.